сильне задимлення. Вогонь великий. Дерева горять. Я був на пожежі гасінні сухої трави і торфів у Житомирі. Житомирська область, село Овруч. Це було 17 квітня 2020 року. Горів ліс, підстилка лісова. Було сильне задимлення недалеко від білоруської границі. 20 кілометрів від Чорнобильської зони. Кожна секунда рятує життя людей. Як не пропустять на дорозі. Не вчасно приїдемо на пожежу, не врятується життя людей. Кожна хвилина вся дорога. На світлофори на червоне часто їздять? Стараємося по правилах дорожнього руху їхати, не порушувати їх. Ми маємо просто перевагу в русі, ми не їдемо так на забороненні, так з обережністю їдемо. На нас діють такі самі правила дорожнього руху, як і на кожного водія.